Йдемо далі. Меріан. Доброго дня, хочу перетягнути сіткою з клеєм утеплений фасад мінватою та газоблочні стіни. Чи наносити на них кварцеву ґрунтовку, якщо чистове нанесення короїду планується після зими? От тож мені ці маркетингові всякі назви. Дивіться. Я, ну, кінець 90-х, початок 2000-х ґрунтовки коштували шалених грошей. І, ну, скажімо так, 50% робіт ми виконували, просто змочувавши стіну, зволожуючи стіну з пульвера. Все. Ніхто навіть цим не заморочувався. Потім пішли ґрунтовки глибокого, ну, звичайні ґрунтовки, потім пішли концентровані ґрунтовки, котрі потрібно було розводити. Потім пішли ґрунтовки глибокого проникнення. Ось, а вже десь так 2010 і пізніше пішла така хрінька кварцевої ґрунтовки. Хлопці і дівчата, як би це не називалось, ви все одно будете їх використовувати, ґрунтовку. Змочування поверхні, зволоження поверхні – це теж ґрунтовка. Просто у всіх різне призначення. Якщо маркетологи для того, щоб більше продати своєї ґрунтовки, стали її називати кварцовою, кварцова, ну окей, нехай вона буде кварцова, завтра вона буде золота, а через 10 років платінова, там алмазна чи ще якась. Ось тому, наприклад, мене отакі назви, вони, ну, іноді навіть дратують, чесно кажучи. Ось, підхід взагалі-то дуже простий. Він простий завжди, тому що, перше, коли ви хочете зекономити гроші, якщо у вас чиста поверхня з гарною адгезією, тобто нема пилі, грязі, її достатньо просто зволожити. В більшості випадків, якщо це прості матеріали. Якщо це сучасні матеріали, так, краще погрунтувати. Ось, ну, дешеві які, ну, наприклад, там, кар'єди на основі білого цементу. Там, коли шпаклівка, вона і так шероховата, теж на основі цементу, ось, і виходить так, що вона теж нормально лягає. Тому, скажімо так, якщо ви робите роботу на замовлення, краще виконувати технологічну карту виробника, для того, щоб ви мали хоч якусь гарантію, але все одно у виробника буде дуже куча причин, щоб відмазатися. Наприклад, роботу робили непрофесійні, несертифіковані робітники. Ви їх взяли зі сторони. Ви не витримали температурний режим при виконанні робіт. Ви виконували роботи, коли сонечко на цей фасад світило, гріло і так далі. Ви виконували роботи, коли йшов дощ. Ви виконували роботи, коли дуже сильний вітер, тому що ви не надягли на ліса сітку від вітру. І пішло-поїхало. Тому, скажімо так, хочете використовувати кварц, використовувати кварц. Требування тільки одне, щоб виробник рекомендував вам цю ґрунтовку. Тому що іноді ґрунтовка і фінішне покриття можуть входити в реакцію і один одному, ну, заважати. Вони не будуть працювати в парі. Тому питання не в кварцевій ґрунтовці. Питання в тому, цю ґрунтовку виробник фінішного покриття вам рекомендував, вона входить в систему оздоблення фасаду. Якщо вона входить, приміняйте, застосовуйте. Якщо вона не входить, не треба її застосовувати. Ок. Отака довга відповідь.